Лунають знайомі ритми популярної музики. Красуні, учасниці забігу синхронно роблять розминку. У всіх святковий настрій, на обличчях посмішки. Вони готуються до старту. Честь 8 марта, женского дня, решили, вот, ну, вы же видите, мы все-таки мужчин не отставили полностью, то есть просто есть женский зачет, мужской зачет, а вот женщины сегодня нарядились, это очень красиво и интересно. Обов'язковий дрес-код змагань – спортивна форма і спідниці. Оригінальний та яскравий зовнішній вигляд немовби уособлював весну, красу і молодість, кажуть учасниці. Це дуже важливо. Весна, бабочки, рози, жовто-блакитний колір – все круто. Я називаю це перезагрузкою, це боротьба з собою самим. Я не знаю, это жизнь, это продление молодости, красоты. Не сидеть дома, не смотреть телевизор, не сидеть в интернете, наслаждаться общением таких же чуть-чуть немножко повернутых людей, как и я, поэтому это классно. Дистанція 3 кілометри. Учасниці легкоатлетичного забігу – виключно спортсменки-аматорки. Щоб дістатися фінішу, їм треба пробігти 8 кіл по стадіону. Бігли із особливим натхненням і азартом. Не завадили ані вітер, ані жіночі спідниці, розповідають учасниці. Не мешало, в прошлом году така тренировка вже була. Це вже второй год, старт не проустраивает. Забіг 8 марта. Поэтому все прекрасно, все замечательно. Ощущение весны, красоты, женственности, совместно с бегом, со спортом. Вообще все прекрасно. На останніх метрах дистанції розгорілася дуже запекла боротьба. Уболівальники, не жалкуючи долоней, підтримували учасниць забігу. Сьогодні такий захід, такий до жіночого свята. Я бігла 3 кілометри, прибігла 5-та. Да, дуже чудово бігла, і ще буду бігти в естафеті. І дуже таке свято, воно надихає. І я пробігла, я себе здоровіше почуваю. На фініші чоловіки вручають квіти усім учасницям. Усі вітають, а друзі роблять селфі. Дівчата трохи втомлені, але щасливі. Але ще це й потрібно для свята. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».